Наші вітання всім з Львівської філармонії. Our greetings from the Lviv Philharmonic. It has been a year since Russia's full-scale invasion of Ukraine. Today, it is quite clear that despite all those terrible destructions of our land by the occupier, Ukrainian artists didn't stop, didn't give up, and just continue their artistic activity. Today, in this conversation with Volodymyr Sivohib, Director General of the Lviv National Philharmonic, we'll hear about the future plans as well as about projects of 2022. As we talk in Ukrainian, please follow our English subtitles in this live stream chat. And let's get started. Thank you for being with us. Ми спілкуємося в часі, коли вже минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні цілком очевидно, що попри жахливі нищення з руки окупанта, українські артисти не спинилися, наш мистецький дух не змалів, не зник, не згас, і ми продовжуємо нашу артистичну діяльність. Сьогодні у розмові з Володимиром Сивохіпом, генеральним директором Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика, ми почуємо про нові проєкти, а також про підсумки 2022 року. Тож почнімо. Володимире Степановичу, розкажіть, будь ласка, якими були перші дні після 24 лютого тут? Як війна змінила філармонію? Думки. Спочатку появились думки після першої ранкової тривоги. Звичайно, вони були різними, адже не вірилося до останнього, що це сталося. Перші думки були про родину, про дітей, у кожного з нас є діти. Що робити, виїздити, куди, чи залишатись. Адже тоді було невідомо, чим все закінчиться. З іншого боку, залишилась філармонія. Це не тільки концертний зал, це не тільки приміщення, це артисти, також живі люди, музичні інструменти, архіви. Ось це все, що зараз довкола мене. І про це також потрібно було якимось чином подбати. А ще виявилося, що в багатьох містах, в Києві, Харкові, Маріуполі, Одесі, є просто наші знайомі, друзі, такі ж прості музиканти, як ми. І Львів водночас став великим транзитним пунктом для них. Всі їхали, кожну хвилину дзвонили і питали, чи можна десь переспати хоч кілька годин, щоб відпочити і їхати далі. Війна нас повністю змінила, насправді. Треба було адаптовуватись. І вже практично наступний день після вторгнення разом з департаментом, з різними громадськими організаціями стало зрозуміло, що активізовується волонтерський рух. Він існував у нас тут, в філармонії, із 2014 року, а тепер він став ще більш затребуваним. На приватні, на різні громадські прохання ми організовували спочатку на чергування. Це була арена Львів, це був залізничний вокзал. Зрештою, це була і наша філармонія. По-новому дуже активно запрацював наш гуманітарний хаб. Штабом заопікувалася громадська організація оркестру «Інсо Львів» на чолі з Йолантою Пришляк. Разом з нею працювали фахівці, які приймали допомогу і розподіляли її. Практично за два дні партер і нижній поверх філармонії були вже заповнені. А враховуючи те, що партер під час пандемії було частково розібрано, його заповнили речами мілітарного і медичного призначення. Ця система практично існує і зараз, через рік. У продовження теми волонтерства і благодійності скажу і відзначу тільки те, що впродовж року ми провели ряд мистецьких подій, де вдалося зібрати не одну сотню тисяч гривень, які були перераховані на різні цільові потреби Збройних сил України. Це починаючи від проведення благодійних ярмарків за участю артистів філармонії тут, поруч, недалеко від нас, на площі Маланюка, і закінчуючи такими великими мистецькими подіями, як Міжнародний фестиваль
віртуози чи фестиваль давньої музики у Львові. Абсолютно знаковими були виступи грузинської співачки, патріотки Ніно Катамадзе, яка двічі приїздила до Львова на запрошення оркестру «Інсо Львів», і тут на цій сцені разом з цим оркестром виступала. І весь дохід з оркестру, з концертів також був перерахований на потреби Збройних сил. Цю нішу волонтерської допомоги філармонія зайняла з партнерами з перших днів війни, і це продовжується дотепер, але це один з аспектів того, як все почалося. А як, власне, розпочались музичні виступи, концерти? Практично всі наші музиканти залишились у Львові. Якщо виїхали мами з дітьми. Але зараз, вже через рік, я можу сказати, що ми провели повноцінний мистецький рік протягом року війни. Напевно, вже в кінці лютого, на початку березня, ми усвідомили, що світ починає оготуватись і об'єднуватись довкола України. Способом солідаризації і проведення різнопланових заходів, щоб підтримати нашу державу. Від найпростіших акцій, коли світові знаменитості збирали мільйонні пожертви, а на багатьох мистецьких майданчиках нашій Україні стали виділяти просто значно більше уваги, чого не було раніше. Так, нас і до того знали. Нас знали як сусідів з Європою, нас знали як сусідів з Росією. Така вже наша географічна доля. Але тепер нами стали цікавитися як державою і нашою культурою. Виникло миттєве бажання на багатьох мистецьких майданчиках виконувати українську музику. На пошту і досі приходять багато запитів щодо виконань нашої музики від державного гімну України чи мелодії Скорика до інших творів, доступ до яких є надзвичайно обмежений. І це було першим, чим ми зайнялися з перших днів. Ми почали активно сканувати, опрацьовувати, вибирати і оцифровувати не один десяток творів української музики і передавати їх до зацікавлених музикантів. Переважно, зрозуміло, це були концерти на підтримку України. Ця робота також привела нас трішки до тями, адже ж тільки під час війни ми зрозуміли важливість розширення нашого репертуару і нашого нотного архіву. Зараз ми вже впродовж року багато в цьому напрямку зробили, багато оцифрували, довели нашу бібліотеку до більш сучасного стану. І цю роботу ми ведемо постійно, адже це дійсно є вимогою часу. Але вже був березень, другий місяць війни, і до нас якось чітко прийшло усвідомлення у потребі виступати. Звичайно, про жодні публічні мистецькі заходи не йшла мова. Все було зачинено, все було заборонено. Але якось однієї ночі, коли я не спав, я згадав ім'я, з яким все моє професійне життя тісно пов'язане ще з часів навчання в музичній школі. Це, звичайно, ім'я нашого класика. Так заведено патетично говорити про Миколу Лисенка. Я пригадую, як Лисенко повертався в Україну разом з незалежністю. У 1992 році було його 150-річчя. Безпосередньо я разом з моїм колегою Романом Стельмащуком провели Дні Лисенка у Львові. Це були не тільки концерти його музики, це не тільки була конференція, це було видання і запис духовної музики, це було його справжнє свято повернення. За 30 років від ювілею до ювілею ми старались докласти всіх зусиль, щоб це ім'я було гідно пошановане. І ось я заглянув в календар тоді, в березні, і побачив, що за пару днів має бути Лисенкове 180-річчя. Я дістав цей буклет 30-річної давності і прочитав, як в 1903 році, коли Лисенко приїздив до Львова, його вітали і його називали з одного боку українським соловієм,
а з іншого боку національним будителем, який по обидві імперії будив український народ до українського життя. Це розуміння підштовхнуло мене до того, що, напевне, за прикладом Лисенка, ми не повинні мовчати, а знайти будь-яку можливість виходити на вулицю і починати робити свою роботу, показувати музику, показувати українську музику в будь-який доступний спосіб. Зустрівшись наступного дня з колегами, однодумцями в філармонії, ми вирішили, що вшанування цього ювілею Лисенка має відбутись на площі Ринок. Просто неба, очікування сирен та атак. Це бажання вийти на відкриті мистецькі простори дало не тільки прекрасний результат з публічним проведенням мистецької акції, але й привело до наступних проєктів. Вже в наступні дні наші колективи грали в парку. Це був проєкт «Культурний шпацер». Далі спільно з Департаментом культури, обласною бібліотекою, з Домом Франка та його директором Богданом Тихолозом ми розробили ряд цікавих проєктів в різних локаціях, де були тимчасово переміщені сім'ї з дітьми. До бібліотек, до актових залів ми стали привозити дитячі музичні казочки. Так, і в нас є змога подивитися відеотрейлер проєкту «Україна-22. Музи не мовчать», в рамках якого також відбулося вшанування пам'яті Миколи Лисенка. І найважливіше, в цей час з ініціативи промоутера сучасної музики Богдана Сегіна, пригадавши наш попередній досвід пандемії, адже ми 2 роки вели наші відеотрансляції, коли також не було публіки або її кількість була обмежена. Ми вирішили створити новий цикл онлайн-концертів, відеотрансляцій під назвою «Україна, музи не мовчать». Через Львів їхало багато артистів, дехто тут і затримувався. Багато артистів-чоловіків залишались тут. Тож перше питання було їх розселити, і з чим ми успішно впорались, була прекрасна допомога і з боку музичної академії особі ректора Ігоря Пилатюка, і з боку музичного ліцею імені Соломії Крушельницької, з боку директора Левка Закопця. Ми стали якось тут жити однією великою українською музичною сім'єю. Артисти приходили в філармонію не тільки поспілкуватись, але й, звичайно, і позайматись. І виникло запитання, а може зіграти концерт? Так почали формуватись перші надзвичайно цікаві програми, які ми почали транслювати. 2 роки пандемії дали нам досвід спілкування з публікою, до якої ми раніше не мали доступу. В перші тижні ковідних часів ми грали наживо у відкриті вікна і під філармонію збирали слухачів. Потім розширили нашу технічну базу, робили живі концерти у формі відеотрансляцій. Отож, розуміли, що повинні доносити нашу творчість ширшому загалу, і ці відеотрансляції себе виправдали. Після перших успішних виступів наступні концерти спеціально створювалися під проєкт МУЗ або, навпаки, наші акції, заплановані на рік, були в проєкті МУЗ. Трішки статистики. За цей рік проведено понад 70 трансляцій. Коло охоплених слухачів сягає 120 тисяч з цілого світу. Це вже наша постійна публіка, і коло підписників на наш YouTube-канал збільшується кожен тиждень. Оскільки ми представляємо елітарний жанр музичного мистецтва, те, що воно завойовує свою увагу, варте гідної пошани і уваги. Безумовно. І так, поміж сирен, відбувся і 41-й фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Давайте поглянемо на його трейлер. Thank you.
І очевидно, що до культури України значно зріс інтерес у світі. Відтак філармонія посилила свої партнерські зв'язки, розширила міжнародне представництво. Всупереч складнощам вдалося також провести міжнародні гастролі. Яким чином налагодили цей процес? Знаєте, ця думка не давала мені спокою від початку війни. Чи ми зможемо продовжувати наше гастрольне життя? Адже для чоловіків до 60 років виїзду з воюючої країни, зрозуміло, немає. На щастя, вихід дуже швидко почав знаходитись. Адже практично вже у березні не тільки поновлювались старі контакти, створювались нові контакти, і велика була потреба участі наших артистів, власне, в концертах в Європі, в проєктах на підтримку України для збору коштів. Першою протоптували цю стежку жіночі склади наших колективів. Це були артистки оркестру «Інсо Львів», які поїхали на благодійний концерт у Варшаву. Паралельно камерний жіночий склад симфонічного оркестру готувався до поїздки в Мюнхен для виступу у Геркулес-залі, де також був благодійний захід в підтримку України. На фестиваль «Національний форум музики» у Вроцлаві також поїхала жіноча струнна група. А це був новий формат, нові репетиції, звичайно, новий репертуар. І музиканти по-новому між собою навіть і зігрувались. Це було наше нове творче відкриття. Ми його називали «Українська муза». Пізніше створився жіночий український фортепіаний квінтет, жіночий склад хору «Глорія», який успішно існує і дотепер. І далі виникають проєкти з нашими партнерами, де треба терміново виступити. І так перший змішаний склад став готуватись трішки пізніше на фестивалі класичної музики, щоб представляти Україну. І від квітня ми вже почали офіційно отримувати дозволи для виїзду повного складу будь-якої артистичної групи. І таким чином «Інсо Львів» за короткий термін зміг поїхати і в Польщу, в Німеччину, в Грузію. Віртуози Львова також відновили свої гастрольні поїздки до Польщі, до Німеччини. Подібним чином і став гастролювати академічний симфонічний оркестр. Така ситуація є і дотепер. Наше гастрольне життя насправді є надзвичайно насичене. Адже після пандемії ми не тільки наздоганяли, що не зробили попередні 2 роки. А 22-й рік, з одного боку, він був воєнний, а з іншого він дійсно був гастрольний. Бо ми відпрацьовували і старі зобов'язання, а з іншого і мали і нові зобов'язання. Як, наприклад, прекрасний тривалий тур оркестру «Інсо Львів» з національною кампелою «Думка» в Нідерландах, чи поїздка симфонічного оркестру у традиційні новорічні тури у Швейцарії та Німеччині. Ця гастрольна мапа розширюється з кожним днем, з кожним місяцем. І ми маємо вже багато підтверджених проєктів на весь цей вже 23-й рік. І, звичайно, плануємо наступні. І серед цих та інших подій також відбулось 120-річчя від заснування Академічного симфонічного оркестру Львівської національної філармонії. Це чи не найстаріший професійний колектив львівський. Яким чином відзначали цю дату? Ну, вся філармонія готувалась до цієї дати дуже відповідально, але ось цей момент ми спочатку подумали, мабуть, може варто чекати до наступного вже 125-річчя. Але потім все-таки вирішили зробити вже і все, що можна зробити саме в таких обставинах. І насправді зробили дуже багато. Ну, зокрема, завдяки нашій працівниці, музикознавиці Наталії Мендюк, яка досліджувала архіви, ми маємо гарне видання про оркестр філармонії. Також, готуючись до ювілею, ми старалися і покращити матеріальну базу оркестру, покращити його візуалізацію, зробити ребрендінг, а головне – здійснити найважливіший план, який ще був до війни, а саме провести гастрольний тур повного симфонічного оркестру Сполученими Штатами Америки.
Очевидно, було багато ризиків, але не поїхати ми вже не могли. Адже Україна стала країною в тренді, весь світ об'єднався довкола неї. На сцені Карнегі Голу перед нами виступала, наприклад, Берлінська філармонія, після нас Віденська. І географічно ми ж тут поруч граємо ту саму світову класику, але для нас насправді це значне досягнення і велика професійна сатисфакція. Історією є історією тоді, коли вона не зупиняється. А 120 років нашого симфонічного оркестру – це насправді невпинна історія розвитку. Від різних імперій та режимів до новітньої України філармонійний симфонічний оркестр завжди був європейським колективом. Певним чином підготовкою до цього нашого туру гастрольного став святковий виступ оркестру 27 вересня, саме дата відзначення. Вперше на філармонійній сцені прозвучала рання оркестрова композиція Станіслава Людкевича «Українське каприччо». Прем'єра цього твору відбулась, власне, у першому концертному сезоні Львівської філармонії далекого 6 травня 1903 року. Другим твором цієї програми став концерт для скрипки з оркестром номер 2 Євгена Станковича. Солював відомий український скрипаль Дмитро Ткаченко, для якого Станкович і написав цей твір. Пролунала також на святковому концерті симфонія номер 9 з Нового світу Антоніна Дворжака, яка сьогодні ідейно вплітається в українську сучасність та транслює перевтілення України у новий світ, сильний, незалежний, самобутній. Зрештою, прем'єра цієї симфонії 130 років назад також відбулась саме в Карнегі-холі, де вже 15 лютого прозвучала і у нашому виконанні. Угу. І пропоную трошки зануритись в атмосферу звучання нашого академічного симфонічного оркестру з дня його відзначення 120-річчя. Виступ 15 лютого в Карнегі-холі в Нью-Йорку став кульмінацією нашого гастрольного туру. Він відкрився камерною симфонією номер 3 корифея української класичної музики Євгена Станковича. Солював наш директор оркестру, знаний флейтист Михайло Сосновський. Наступним номером програми звучав перший фортепіанний концерт Йоганнеса Брамса, де соло виконував харків'янин, відомий українсько-американський піаніст Станіслав Христенко. Цікавим фактом було те, що ведучим вечора був відомий актор, кіносценарист Лієв Шрайбер, а загально піднесену атмосферу доповнило звернення українського президента Володимира Зеленського, яке перед концертом почули всі відвідувачі. Оркестр залишив колосальне враження. Це зі слів слухачів та президента Карнегі-холу. Після завершення виступу продовжувались тривалі оплески і овації. Диригент Теодор Кухар неодноразово виходив на сцену. І зрештою оркестр виконав на біс колоритний танець «Гоний вітер» з балету «Сойчине крило» Анатолія Кос-Анатольського. Після цього знову овації, вони стали ще більшими, а над оркестром гордо майоріли українські прапори. Це була атмосфера великої вдячності, це була атмосфера великого захоплення і великої мистецької перемоги. Продовж туру також відбувалась художня виставка «Незламні» в межах спільної ініціативи Львівської національної філармонії та проєкту «Ми і світ» благодійного фонду
Козицького під назвою «Бачити і чути Україну». Виставка говорить про те, якою є Україна зараз. Вона є незламною, вона бореться за свою свободу. Зрештою, те, що вона відбулася в Сполучених Штатах Америки, це, мабуть, велика мистецька перемога. Адже, можливо, має перемагати мистецтво, тоді ми переможемо всі разом. Однозначно. Також, крім цього, відомо, що у філармонії відбуваються концерти поза її стінами, концерти на виїзді. Яка місія цих концертів, яка їхня мета, як вдалося налагодити виступи? Коли ми зрозуміли, що наше мистецьке життя повноцінно продовжується, і ми відновлюємо нашу концертну діяльність, ведемо трансляції, ведемо проєкт «Музи», а також всі інші фестивалі. Це і Міжнародний фестиваль «Піцікато і Кантабіле», Міжнародний фестиваль «Музика в Старому Львові», вже 28-й фестиваль сучасної музики «Контрасти». Проводимо спільні проєкти з нашими польськими партнерами. Це і Міжнародний фестиваль «Великі творці» Роман Палестер, чи фестиваль імені Владислава Любомирського. Це відбулося завдяки всім, хто залишився працювати в філармонії. Це адміністративний персонал, менеджери, рекламники, але всі артисти, починаючи від солістів, творців, учасників малих камерних форм. Їхня активність була набагато більшою, ніж в пандемійний час. Був творчий ентузіазм, але і була потреба у творчості. Різні концертні майданчики Львова, наша камерна сцена, але також виїзди в маленькі населені пункти області – це залишилося нашою щоденною роботою. Успішно це робив і ансамбль «Високий замок», який виступав за межами філармонії, наш квартет «Бандуристок» львів'янки. Якраз протягом цього воєнного року творчий ресурс філармонії також поповнився танцтеатром «Життя» під керівництвом Ірини Мазур. Їхній проект був представлений в Німеччині, проект «Ремінісценції». Вони виступили на 102-му всенімецькому дні католика у Штутгарді, організованому у співпраці з об'єднанням українських організацій в Німеччині та Генеральним консульством України в Німеччині. Театр представив дійство, що відкриває забуті сторінки української історії, імена людей, які формували нашу націю. І саме за це й були знищені російським та комуністичним окупаційними режимами. Важливим нашим здобутком є серія родинних концертів, що створена філармонією разом з Центром музичного розвитку «Темпо» та Іриною Вакуліною. Незмінними учасниками цієї події є Академічний симфонічний оркестр філармонії разом з диригентом Сергієм Хоровцем та культовим ведучим Олегом Пригодою. Концерти із циклу сімейних тривають менше як годину, недільний передобідній час, а теми спеціально підібрані для наших найменших діток. Звичайно, ми не оминали увагою і традиційні дати в календарі, чи важливі дати в житті держави і культурній історії, як ми старалися це робити завжди. І у 2022 році це було акцентовано наново, як і ювілей Євгена Станковича чи 300-річчя Григорія Сковороди. Кожен рік ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні з великим пієтетом, шаною і професійною віддачею. Це вдалося зробити і тепер зовсім недавно. Також маємо можливість подивитися відеотрейлери двох фестивалів, які пройшли минулого року. Це і 19-й фестиваль давньої музики у Львові, і 28-й фестиваль сучасної музики «Контрасти». Володимире Степановичу, скажіть також про цінності філармонії. Яким новим досвідом вона вийшла з цього воєнного часу і які нові проєкти на 2023 рік є заплановані? Так виглядає, що у творчому професійному сенсі
ми зберегли себе, своє реноме, і в цьому бачимо наше спільне майбутнє продовження. Але ми усвідомили себе нарешті, своє місце на мапі рідної держави. Зрозуміли десь тепер повніше, яке є значення національної культури в контексті держави. Яку місію ми можемо нести в межах держави. Війна відкрила справжню ціну справжніх цінностей, свободи. Ціну мати улюблену роботу і займатися нею, адже багато людей це втратили. Але ця висока ціна і змінила наші цінності. Цієї весни щойно Львівська національна філармонія започаткувала ще один соціальний проєкт «Лекторій відновлення. Як класична музика допомагає переживати стрес». Львівська піаністка та музикознавиця Марта Кузій запрошує на серію лекцій про емоційний аспект музики, про природу творчості та сприйняття музичних творів і усвідомленого переживання своїх емоцій. Творчими враженнями ділитимуться гості проєкту. Це, звичайно, артисти нашої філармонії, а важливі фахові поради даватимуть співведучі лекторію, психологи, викладачі Українського католицького університету, власне, у співпраці з яким і відбувається цей лекторій. Далі вже вдруге відбудеться всеукраїнський композиторський конкурс імені Мирослава Скорика. Найголовніше для нас зараз – це відкрити нові композиторські імена і дати авторам можливість бути почутими. Тому на наступному 29-му фестивалі сучасної музики «Контрасти» Академічним симфонічним оркестром Львівської філармонії під орудою польського диригента Вінсента Конзловського буде зіграно всі твори переможців. Також всі партитури учасників цього конкурсу будуть зберігатися у філармонії і будуть доступні для розповсюдження та виконання різними українськими та іноземними колективами. Привабливим і дуже важливим є те, що для учасників є великий, можна сказати, фантастичний призовий фонд в півмільйона гривень, а також передбачається ще спеціальна премія від знаної мистецької сім'ї наших партнерів, наших друзів, швейцарського диригента та його дружини Сімона та Оане Камартін. Також у червні цього року виповнюється вже 7-ма річниця від дня смерті, загибелі Василя Сліпака, львів'янина, видатного українського оперного співака, соліста Паризької національної опери, волонтера, учасника російсько-української війни, героя України. Щороку в ці дні ми проводимо міжнародний музичний маратон пам'яті Василя Сліпака, а також на завершення цього року, традиційно в грудні, відбудеться вже 5-й конкурс вокалістів імені Василя Сліпака. Що ж, чекатимемо на ці події з нетерпінням і дякуємо вам за відповіді, Володимире Степановичу. Ми сподіваємося, що робота кожного і робота філармонії тільки наближає нашу спільну українську перемогу. Я дякую всім за увагу. Дякую вам, Дзвонислава. Дякую хлопцям за трансляцію, чергову нашу трансляцію. Я дякую всім філармонікам, всім артистам, працівникам адміністрації, всьому персоналу за цей наш перший воєнний рік, за щоденну працю на нашому культурному фронті і за підтримку Збройних сил України. Наші музи не мовчать. Ми йдемо до перемоги. До зустрічі у Львівській філармонії.